Качковий затор. У В'єтнамі дорожній рух паралізували птахи. Сотні качок вирішили водночас перейти дорогу. Людям довелося спинитися і пропускати цю нескінченну зграю. Коли терпець урвався, мотоциклісти почали сигналити, але пернаті лише ще гучніше закрякали. Довелося чекати, доки всі птахи перебіжать дорогу. Користувачі Ютубу спробували перелічити їх. У когось вийшло 900 качок, а інші присягаються, їх було принаймні 1500.